Навколо гаражів на Текстильній черговий конфлікт. У четвер ввечері люди перекрили дорогу на вулиці Леся Курбаса. Охоронна фірма відмовилась пропускати їх до власних гаражів. Люди спонтанно, без злого умислу, без того, щоб турбувати інших людей, інших тернополян, без того, щоб зривати рух автобусів чи рух громадського транспорту, вийшли, щоб звернути на себе увагу. У міській раді пояснили, не пускали людей, щоб стимулювати їх укладати договори з «Тернопільбудінвестзамовником», адже земельна ділянка, на якій знаходяться гаражі, вже більше ніж півроку закріплена за цим комунальним підприємством. І воно несе всі витрати, пов'язані з утриманням території. Деякі з власників цих споруд договори уклали, інші ж цього робити не хочуть. Думають, якщо підпишуть угоди, то залежатимуть від комунального підприємства, а також бояться, що їх виженуть. А на тій земельній ділянці зведуть будинки або елітні гаражні стоянки, які не по кишені пересічним мешканцям. Стосовно того, що це комунальне підприємство «Тернопільбудінвестзамовник» проводить, обслуговує територію, то я вважаю, що це є нонсенс, адже силами кооперативу «Аляска Авто» ми відкидали сніг, силами кооперативу ми ями закидаємо, силами кооперативу вивозимо мусор. Міський голова запевняє, гаражі стоятимуть на Текстильній і надалі, а в договорі для їх власників залишаються ті самі умови і оплата, що й були до цього. Небажання укладати угоди з комунальним підприємством Сергій Надал пояснює іншим. Група людей створила собі кооператив і впродовж цього часу збирала кошти. Причому хочу ще раз наголосити, що всі витрати несло виключно комунальне підприємство. Донедавна люди здавали кошти, кошти збирали і державне підприємство «Промінь», і кооператив «Аляска Авто». Ці гроші не йшли ні на світло, ні на опалення, ні на електроенергію, ні на охорону, ні на вивіз сміття. Ці гроші сідали в карманах аферистів. Зараз є порушена кримінальна справа. Тому події, які відбуваються навколо гаражів, міський голова розцінює як спробу тиснути на слідство. Тому просто ми рекомендуємо людям підписати дану угоду, всі питання знімаються. Натомість власники гаражів підписувати угоди не поспішатимуть, але домовлятися готові. Створювати узгоджувальну комісію з міською радою з нами і домовлятися. Хоч міський голова і запевнив, що будувати нічого на місці гаражів не будуть, люди кажуть, ці слова не захистять їх, коли каденція Сергія Надала закінчиться.